7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні сьогодні можуть запровадити воєнний стан. Питання розгляне Верховна Рада. Позачергову сесію спікер парламенту Андрій Парубій скликає о 16-й годині. Про це він написав у своєму твіттері. З проханням ухвалити рішення про воєнний стан звернувся президент під час екстреного засідання Ради нацбезпеки та оборони через ситуацію у Керченській протоці. Петро Порошенко сказав, що підтримує пропозицію секретаря РНБО щодо запровадження воєнного стану. І наголосив, Україна має неспростовні докази того, що агресія була не помилкою чи випадковістю, а цілеспрямованою дією. Приймаю рішення підтримати пропозицію воєнного комітету, винести на засідання Ради національної безпеки і оборони відповідне рішення і звернутися з ним до Верховної Ради України. Хочу окремо наголосити, що запровадження воєнного стану ніяким чином не означає, що Україна буде проводити будь-які наступальні дії. Україна буде поводити виключно щодо оборони своєї території, захисту і безпеки своїх громадян. Також це не означає зміну положення на лінії зіткнення в окремих районах Донецької і Луганської областей та на інших ділянках. Рішення не передбачає негайної мобілізації, але буде проведена відповідна робота з резервом першої черги. Рішення не буде передбачати обмеження конституційних прав і свобод громадян. Це надзвичайно важливо. Сьогодні президент планує провести переговори з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, а також консультації з лідерами держав щодо агресії Росії у Керченській протоці. Нагадаю, напередодні Рада національної безпеки та оборони запропонувала запровадити в країні воєнний стан на 60 діб. Таку пропозицію на засіданні з приводу російської агресії в Азовському морі озвучив секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, Росія 5 років веде гібридну війну проти України, але напередодні відкрито атакувала українські збройні сили. Є пропозиції щодо рішення Ради національної безпеки і оборони. Констатувати, що дії Російської Федерації є збройною агресією проти України і підпадають під пункти CD статей 3 резолюції 3314 Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 14 грудня 1970 року. Визначити за необхідне введення в Україні особливого правового режиму для створення умов звідсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загроз державній незалежності та територіальної цілісності України. В зв'язку з цим запропонувати президенту України ввести воєнний стан в Україні строком на 60 діб. Надзвичайна подія в Азовському морі сталася напередодні. Зранку прикордонний корабель РФ протаранив біля Керченської протоки буксир ВМС України, який з двома бронекатерами прямував з Одеси до Маріуполя. В українського судна пошкоджені двигун та обшивка. Прохід під мостом російські прикордонники загородили танкером, а ввечері прикордонні катери ФСБ відкрили вогонь по українських кораблях. Внаслідок інциденту щонайменше шестеро наших військових були поранені, двоє з них у тяжкому стані. Агресори стріляли на ураження і захопили три наших судна – «Бердянськ», «Нікополь» та рейдовий буксир «Яникапу». Загалом на них було 23 моряки. Наразі їхня доля невідома. СБУ розпочала слідство за фактом нападу російських військових на українські кораблі. І це вже практично факт агресії. Застосування Російської Федерації, відповідно, Збройних сил і Федеральної служби безпеки. Ми ще раз набули підтвердження стосовно дії Російської Федерації щодо вільного судоходства через Керченську протоку і Азовське море. Їх немає. Це показано всьому світу. Українська армія приведена в повну бойову готовність. Такий наказ віддав головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко. Підставою для цього стало рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо запровадження правового режиму воєнного стану. Дії Росії слід кваліфікувати за всіма принципами міжнародного права. І зараз важлива не просто скоординована позиція та не просто заяви, а чітка послідовність кроків протидії російській агресії. Із такою заявою виступив на засіданні воєнного комітету при РНБО міністр закордонних справ Павло Клімкін.
Після серії безпрецедентних провокацій Росія здійснила акт агресії проти України. Наразі маємо агресію на території України, а також війну з Росією у нейтральних водах. Спілкувався як з нашими друзями, так і з керівництвом міжнародних організацій, зокрема НАТО та Європейського Союзу. Найближчим часом президент буде мати розмови з керівництвом міжнародних організацій для того, щоб побудувати чітку коаліцію для протидії російським актам агресії. Україна сподівається на підтримку американців і чекає від партнерів реакції, щоб запобігти подальшій ескалації. Про це у Фейсбуці написав посол США Валерій Чалий. Дипломат зазначив, що застосування сили проти наших кораблів та екіпажів виводить російську агресію проти України на новий рівень. Такі дії не тільки порушують міжнародно-правові норми, а й становлять загрозу розгортання повномасштабного воєнного конфлікту, зазначив Чалий. Сьогодні Рада безпеки ООН проведе екстрену нараду через агресивні дії Росії проти України в Азовському морі. Про це повідомила постійна представниця США в ООН Нікі Гейлі. Надзвичайне засідання Радбезу має відбутися об 11-й годині у Нью-Йорку за місцевим часом, тобто о 18-й за Києвом. ЄС закликав Росію відновити вільний прохід Керченською протокою. Про це заявила у своєму твіттері речниця зовнішньополітичної служби Євросоюзу Майя Косьянчич. Вона також відзначила зростання напруги в Азовському морі і попросила сторони діяти стримано. Забезпечити безперешкодний доступ до українських портів закликали і в НАТО, а у США дії російських суден назвали зухвалим порушенням міжнародного права і провокаціями щодо суверенітету України. МЗС Польщі засудило агресивні дії в Азовському морі. Там наголосили, що Росія порушила норми міжнародного права, а також принцип свободи судноплавства. Про це йдеться в офіційній заяві МЗС Польщі. Засудила агресію проти України Канада. Міністр закордонних справ країни Христя Фрідланд закликала Росію до деескалації, звільнення захоплених суден і відновлення свободи навігації. Осуд через атаку росіян в Керченській протоці висловили також Литва, Латвія, Естонія та Румунія. Двох військових поранено під час обстрілів на Донбасі. Минулої доби російські окупанти 9 разів атакували позиції українських захисників, переважно із забороненого озброєння. Неподалік Травневого, Пісків, Красногорівки та Лебединського ворог вів прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По оборонцях Троїцького, Малинового та Водяного гативи з мінометів 120-го та 82-го калібрів. Українські бійці стримували активність противника вогнем у відповідь. Лісові пожежі в американському штаті Каліфорнія локалізували на 95%. Поки що не вдається взяти під контроль ліси в гірській місцевості. Вогнева стихія в Каліфорнії вирує вже понад 2 тижні. Її визнали найбільш руйнівною за всю історію штату. Згідно з офіційними даними, загинули 84 людини. 870 вважають зниклими безвісти. Синоптики прогнозують, що за тиждень регіон накриють зливи. На зміну пожежам прийдуть зсуви ґрунту та підтоплення. У Швейцарії на недільному засіданні провалили одразу 2 референдуми. Швейцарці не підтримали так званої ініціативи щодо самовизначення, згідно з якою національному праву пропонували надати більшої ваги, ніж міжнародному. Таку пропозицію висунула правопопулістська швейцарська партія, невдоволена тим, що Верховний суд ставив під сумнів її останні ініціативи, посилаючись на міжнародне право. Окрім цього, швейцарці не підтримали пропозиції щодо виплат субсидій фермерам, які вирощують свійську худобу, не видаляючи її роги. Згідно з ініціативою, безрогих тварин можна було тримати в тісних сараях, тоді як рогаті потребують більше простору, і їхнє утримання обходиться фермерам значно дорожче. Поки що це все. Ми стежимо за подіями. Наступний випуск вже о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.